Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитеся програму «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюк. Традиційно ми говоримо про те, що турбує наших глядачів. І разом зі мною сьогодні священник, військовий капелан Михайло Бучак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Отже, Михайло, нині ми бачимо, що продовжуються переходи з Московського патріархату до Православної церкви України. І якось на початку з цього повномасштабного вторгнення не так ми собі уявляли ці переходи, принаймні я. Думалося, що буде перехід цілих єпархій, цього не сталося, і нині от десь поодинокі переходи. Якою цю картину от бачите ви нині зараз? Напевне, ми в багатьох аспектах не можемо вірно оцінити ситуацію, тому що ми так само думали, що війна завершиться десь до Пасхи, потім до Трійці. І ми недооцінили ворога. Тому що ворог не тільки Московія, яку ми називаємо там і Ордою, і тому подібне. У нас ворог, який має підтримку демонічних сил. І ніхто вже зараз не заперечує в тому, що Путін там їздив в Сибір для того, щоб отримати підтримку шаманів. Зараз я дивлюся на Ютубі, де вже шамани, ворожки там говорять про підтримку і тому подібне. От, там диявол зібрав під своє крило, темне крило, всі сили для того, щоб знищити Україну, а в даному випадку на рівні України знищити все світле, чисте, Христове. Якщо говорити про питання церкви, то в Росії, в Москві достатньо розуміли, а особливо в структурах КДБ, наскільки це потужна сила. Ми знаємо, що вони порівнювали три таких великих моноліти. Це ядерна зброя, це енергоносії, це російська церква. Тому я думаю, що ворог, який мав і має, на жаль, сьогодні в Україні свою потужну силу, добре її готовив. І ви розумієте, що якщо готуються певні кадри, готується певна структура, то відповідно проробляються різні варіанти, які, можливо, будуть складатися. Тому я думаю, що демонічний фундамент був закладений дуже потужно, і ми мали надто ілюзорні думки про те, що завтра чорне стане світлим, завтра ніч стане днем, і зло стане добром. Нічого подібного. В даному ситуації, так як ми говорили раніше, що відновлення церкви завжди йде знизу. Тобто з парафіян, з простих християн православних. Так само і в тій ситуації рушійною силою стали саме парафіяни. В більшості свої, я вам скажу, стали думаючі парафіяни. Ті парафіяни, які чуть-чуть аналізують, а не тільки живуть по так званому благословенню. Батюшка не благословив жити, значить не жити. Батюшка не благословив думати, значить не думати. Батюшка не благословив молитися, значить не молитися. Тобто от, це така позиція раба, я навіть скажу, позиція роботу-раба, ну, як на кнопці. От. І певна частина все-таки в храмах Московського патріархату є багато людей, які почали думати і розуміють, що їхня дитина перебуває сьогодні на війні. Їхня дитина сьогодні захищає Україну. Їхня дитина сьогодні гине від зброї і потуг Московії. Російську армію, російську орду на цю війну благословив так званий патріарх Кирил. Вони, проаналізувавши такі навіть невеличкі деталі, вони починають розуміти, що щось в тій програмі, яку заклала КДБ РПЦ, не те. І знаєте, що в цій програмі відсутнє? Любов. Там її немає. Там, відповідно, тільки бажання знищувати, домінувати. Тому на сьогоднішній день ми, напевне, марно стукаємо у
двері серця єпископату Російської православної церкви в Україні. Воно наглухо закрито замками КДБ. От, так само наглухо закрито замками КДБ більшість сердець російських священників. Деякі з меркантильних, напевно, інтересів, деякі з страху і багато інших моментів. Взагалі в російській церкві ніколи не була притаманна соборноправність, тобто висловлення своєї думки. Там думка єпископа або неправильна думка. Думка Кирила або неправильна думка. Тому я абсолютно реально оцінюю це. І, наприклад, навпаки, навіть в деякій мірі, дивлячись на терени Волині, от, я очікував більш песимістичні моменти. І дякую Богу і людям, свідомим парафіянам, які ще вчора були прихильниками УПЦ-МП, а сьогодні вони не є прихильниками ПЦУ. Вони є просто прихильниками Бога. І вони розуміють, що це не по-божому. Їм хочеться жити з Богом, а не з Кирилом, чи з РПЦ, чи з КДБ. Вони хочуть жити з Богом, тому вони починають це змінювати. І я думаю, що це процес дуже болісний, тому що ламати ті устої, які були задіяні, дуже важко. Тому я тільки дякую Богу, що ці переходи відбуваються, вони відбуваються болісно, в більшості без священників, як ви бачите. І до останнього синоду УПЦ-МП їхні прихильники, прихожани заявляли про те, що немає вже московського патріархату. Після цього останнього синоду це стало основним аргументом. Тепер ми УПЦ, тепер немає МП цієї приставки. Тобто, чи спекуляція це? Як ви можете розцінити взагалі от цей собор, що відбувся? Так все-таки до цього синоду, собору, була МП чи не було МП? Тобто, що ліквідовували на соборі? Яку приставку? Нам же ж казали до цього часу, що немає УПЦ-МП, а є УПЦ. Тепер нам знову кажуть, що вже точно немає УПЦ-МП, вже точно є УПЦ. Тобто, коли нас обманювали? Коли обманювали парафіян? Те, що відбулося на цьому соборі, хоча я знову ж таки кажу, собор – це зібрання вірних, єпископату і священства на основі соборноправності. Наскільки я усвідомлюю і розумію, що ніякої соборноправності там не було, на собор їхали ті, хто будуть говорити і підтримувати те, що буде прийматися. Тобто не було тих проведених зборів мирян і духовенства, які б вибрали кандидатів, делегатів на цей собор, які б дійсно могли б сказати свою думку. А це фактично було... Ну, колись у нас був в свій час збори обкому партії, чи Верховної Ради, так, там, чи України, чи Радянського Союзу. От, тобто десь в такому дусі. Вибрали тих, хто мали бути там, і прийняли рішення, яке я знову ж таки наголошував, от ми говорили вже з вами про те, що спочатку було рішення не поминати Кирила, потім було звернення до Вселенського Патріарха відносно церковного суду над Кирилом. От, тепер ми маємо питання виходу або відокремлення від Російської Православної Церкви. Хоча десь патріарх Кирил, так званий, не хочу його називати патріархом, обмовився, що він розуміє, в якій ситуації, що одні УПЦ-МП, ну і от він приймає це. Ну потім він подумав, що ну як так, я, що я сказав. Ну? Тобто вони, моя така позиція, знаєте, вони порадилися і вирішили, що краще так, аж ніяк. Тобто краще ви мене осудите, скажете, який я поганий, ми домовилися, бо ну, у вас виходу немає, тому що якщо ви мене не скажете, що ви, якщо ви скажете, що ви зі мною, у вас не буде взагалі. Значить, давайте скажіть на сьогоднішній день, що ви не зі мною, ви окрема церква, а там далі побачимо, як наші переможуть, так, невідомо, які наші, їхні ситуації. І на сьогоднішній день, якщо вже приймати ті рішення, які вони, розглядати ці рішення, до чого вони повернулися? Ну, вони, напевне, повернулися до того стану, навіть не зовсім до того стану, в якому була Українська Православна Церква Київського Патріархату в 1991 році. Але тоді патріарх Філарет хоча б ще й об'явив про автокефалію, тобто самостійність повну. На сьогоднішній день ми
відходимо від патріарха Кирила. Ну, відійшли від того так званого вашого батька в лапках Кирила. Тобто ви порвали зв'язок, якщо ви його порвали зв'язок з материнською, як вони казали, так, російською церквою. Ви не маєте канонічного зв'язку з цією церквою, тобто ви порвали всі стосунки. А куди ви прийшли? До Константинополя? Ну, може десь, ну, хай там не Константинополь. Може, Єрусалимський патріарх заявив, що він бере вас під себе, під свою духовну опіку. Цього немає. Тобто на сьогоднішній день сталася та ситуація, про яку, напевно, вони читали в Євангелії, але не до кінця. Якою мірою будеш судити, такою тебе осудять. Вони 25 років судили українську церкву нашою неканонічною, нашою позацерковною якоюсь структурою, як вони казали. І знову ж таки, напевно, з волі Божої прийшли до того, з чого починали ми. Тільки ми рухалися в напрямку віри, і в напрямку віри на своїй землі. А до чого рухається на сьогоднішній московський патріархат, достатньо важко сказати. І я розумію, які вони в складній сьогодні ситуації. Тому що визнати повну незалежність від Москви, це сказати, що а тоді, ну, на основі чого ми є канонічні, як вони казали. Тобто це дуже важка ситуація. Тому я дивився на цей синод, собор, як би вони там його не називали, як чергову спробу зупинити об'єднання Української церкви в єдину помісну церкву України. Це єдиний шанс, знову ж таки, дати людям якийсь наратив, що от, а тепер ми от вже незалежні. Бачите, от які ми хороші. Ну, але це, знову ж таки, до пори до часу, поки наш український народ, мудрий народ, народ Божий, не розбереться, знову ж таки, що це є чергова неправда, черговий обман українського народу, духовного українського народу. Ми їздимо часто на ось ці церковні переходи, які відбуваються, і скажу вам, що ось цей останній їхній синод дещо вплинув на ситуацію. Тепер більше аргументів. Тобто є більше про що поговорити і посперечатися. Іноді доходить і до фізичних суперечок. На ваш погляд, чи зупиняться от десь незабаром ось ці такі скандальні переходи? Чи все ж воно буде наростати і наростати? Не думаю, що... Ну, я би не сказав, що вони є скандальними. Вони є скандальними з точки зору Російської православної церкви в Україні, які не хочуть чути українських людей, українських християн, українських православних. Тому що коли більшість громади говорить, ми хочемо бути в православній церкві в Україні, а частина починає казати, ну, а ми вас не відпустимо, бо ми вас так любимо, що до смерті залюбимо. Тобто, виходить, зразу тоді конфлікт. І оце питання тітушок, звезення автобусами з іногородніх і багато інших моментів, це якраз і засвідчує про те, що Кирил, РПЦ будуть тримати ті громади, ті храми до останнього. Це їхній форпост. Особливо в монастирі, особливо в монастирі. І сказати, що духовна війна, вона більш легка, аніж фізична війна, це неправда. Ми чомусь думаємо, що коли на сході України, на півдні України зараз йдуть жорстокі бої за землю, за мову, за націю, йде війна за українську ментальність, ми думаємо, що війна за духовність буде легшою. Нічого подібного. Вона буде дуже важкою. І якщо мені сьогодні говорять, ви не повинні так чинити, ви знаєте, це насильство. Ми не можемо чинити насильство в центрі Європи в 21 столітті. А ще рейдерство і захоплення. Ну так. Я скажу так, це знаєте, мою хату забрали, бо їм сподобалося. Ну? Мене виселили кудись. Я пробув енну кількість років за межами своєї оселі домівки, я повертаюся додому, дивлюся, там вже хазяйнують якісь зайди московські. Я кажу, шановний, звільніть мій будинок, я тут жив. То ти що? Це наш будинок. І ніхто не буде, і ніхто не каже, що мене не то що вигнали, мене просто-напросто під стволами автоматів
викинули з моєї оселі, а потім ще мені говорять про толерантність, людяність і тому подібне. Віддайте мою оселю, а тоді будемо говорити про людяність. І, можливо, я до вас відносуся більш людяно, аніж ви до мене. Те саме стосується храму. Ніхто не, чомусь не хоче повернутися в часи радянської так званої влади, коли священники Української автокефальної церкви знищували, розстрілювали і забирали храми. І Українська автокефальна церква була ліквідована як така, тому що вона не мала права на своє життя. А сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо віддати, верніше, ми маємо чекати і казати, що це їхнє. Не, це не ваше, це наше, це українське. І якщо ви українці, то, будь ласка, ми готові з вами разом. Ми навіть не говоримо про те, що це треба комусь передавати. Ми просто кажемо, хай люди самі вирішать. І це все нормально абсолютно. Тому я не думаю, що перехід храмів не буде, на жаль, супроводжуватися такими і силовими варіантами, але не тому, що цього бажає духовенство, єпископат Православної Церкви України. Ми говоримо про те, що ми не за насильство, але ми не будемо відступати. І якщо, відповідно, знову ж таки, нам будуть насаджувати духовні скрепи Москви, ми будемо захищати своє. Це нормально. І я вважаю, що це абсолютно нормально. Так само відстоювали віру і до самої смерті наші діди-прадіди. І це теж нормально. І ми не маємо на сьогоднішній день просто, ой, ну давайте будемо все-таки толерувати, давайте будемо... І на сьогоднішній день наша толеранція привела до десятків тисяч загиблих. Отже, Михайло, ще хотіла би розібратися, обговорити з вами деякі аргументи прихильників Московського патріархату, які зачасту зі священником протистоять більшості. У нас дуже хороший священик, і ми від нього не підемо, ми його не покинемо. Що можна сказати про таку позицію? Ви знаєте, я достатньо часто наголошую людям про те, що вони приходять в храм не до отця Михайла. Якщо вони приходять в храм послухати отця Михайла, от ще раз десь вникнути там в його проповіді там, чи в його служіння, це найменше, що вони могли зробити. Люди приходять в храм до Бога. І якщо вони приходять до священика, це трагедія. Тому що священика може не стати. І що, Бога разом з священником не стане? Тобто з парафії якимось чином десь не стало отця Михайла, отця Петра, отця Степана, і не стало Бога. Тобто це, оце те ще дуже, я можу порівняти оці моменти. Наші діди ходили в цю церкву, наші прадіди ходили в цю церкву, і ми будемо ходити в цю церкву. Ну, я вибачаюся, якщо ми трошки далі копнемо, наші прапрапрапрадіди були язичниками, наші прапрабабусі були язичниками, і ми будемо язичниками. Тобто ми говоримо про те, що на сьогоднішній день світ не стоїть на місці. Ми повинні берегти цінне те, що нам передають наші предки, і, відповідно, будувати нове те, що ми маємо можливість будувати за сучасних реалій. Коли ми говоримо, ну, наприклад, от знову ж таки завжди, мене дуже дивувала оця мотивація канонічності. От якось щось зараз трошки дуже... Один з головних аргументів. Ви знаєте, скажу кілька моментів. Ну, по-перше, я вже колись сказав, що канонів не дотримується жодна церква в повному обсязі. І мотивувати це від своєї церковної структури РПЦ Православної Церкви України, там питання неканонічності, це все одно, що різати сук, на якому вони самі сидять. Чому? Тому що давайте зараз сьогодні проїдемо по храмах і подивимося, де служать священники, яким менше 30 років. І всіх тих священників, яким менше 30 років, вони мають бути заборонені в служінні, тому що апостольське правило говорить, діякон 25 років, священник 30 років. Я взагалі то не каноніст, але така пам'ять трошки є. Відповідно, не тільки тих священників треба всіх заборонити в служінні, а це, ну, як мінімум 50% церкви, духовенства. Але і тих єпископів, які їх рукоположили, теж відлучити від церкви. Єпископів не лишиться. Ну, от і все. Тобто, ми візьмемо канон, як сокиру,
і вирубаємо всю церкву. Тобто питання канону відпадає абсолютно. І якщо, наприклад, знову ж таки, от мені, ми спілкуємося на ці теми, і, знаєте, я скажу так, ми говорили з одним священником, ми мали дискусію, я сказав, що жоден канон, жоден не вартий сльози дитини, пролитої крові, смерті дитини, смерті дружини, вагітної жінки, бабуся, дідуся. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що оце розділення, яке фактично приніс на українську землю диявол діями Російської православної церкви, воно ослабило нашу державу. Одна із причин війни, яка є, це розділення українського православ'я. Царство, сказано в Святому Письмі, царство, яке розділиться в собі, не встоїть. Оце був основний наратив диявола руками Російської православної церкви, руками демонічного Путіна, розділити українське православ'я, яке би не було монолітним і яке би не давало духовної наснаги своєму народу. Я говорив про те, що ми сьогодні дуже потребуємо зброї, фізичної зброї для наших хлопців. Це постійна думка. Але я говорю про ще одне, що повинно зрозуміти і керівництво нашої держави, і керівництво окремих регіонів, і окремих міст, сіл, що в нас є дуже потужна зброя. Це духовність українського народу. Ми повинні використати цю зброю, тому що ми ведемо сьогодні війну на двох фронтах – духовний і фізичний. І якщо більш-менш про фізичний фронт ми розуміємо, це героїзм наших воїнів, це просто фантастичний героїзм, це, відповідно, засоби, якими наші воїни мають боротися, це зброя, бажано потужна зброя, це вміння, майстерність і патріотизм, самовідвага. То є інший фронт, це духовний фронт, який ми повинні підняти на високий рівень. Тобто, от те, що сьогодні має звучати, що дійсно ми ведемо ще і маємо ще духовну зброю, об'єднати український народ. І якщо сьогодні мені говорять, ну, не можна так, ну, не можна, це дуже такий хрипкий механізм. І якщо ми сьогодні застосуємо трошки таких більше, десь, наприклад, я не скажу силових, а я скажу так, адміністративних, державних чинників, то ми неправильно зробимо. І знаєте, я собі уявляю, як князю Володимиру Великому кажуть, княже, ну так не можна, ну давай толерувати. Ми, знаєте, ми б до сих пір не мали християнської держави. Але Володимир Великий, для того, тому і був Володимир Великий, він розумів, наскільки важливий духовний фундамент будь-якого народу. І він заклав цей духовний фундамент. Ну, але диявол і наші вороги по чуть-чуть почали підмивати оцей фундамент. І нам зараз, як ніколи, треба відновити цей фундамент. Тому що завдяки навіть отим, я скажу так, повзучим тріщинам, так званої канонічності і тому подібних, ми на сьогоднішній день призвели до того, що я ще раз кажу, ціна канонів – це кров українців, так званих канонів, які нам нав'язували. Хоча ці канони не переглядалися вже століттями, розумієте, з часу останнього Вселенського собору. Тому це не є вірно. І знову ж таки, коли ми говоримо про церкву, чомусь всі забувають, що церква – це найперше Бог, а Бог – це любов. А любов – це єдність. Особливо в кордонах однієї країни. Ще доводиться чути таке, що наша церква благодатна, а ваша неблагодатна. У нас є Бог, а у вас нема. Угу. Що відповісти взагалі, коли чуєш таке? Ріка, що таке благодатна? Благо, добро. Той, хто чинить добро. Ми читаємо Євангелії на похороні. Хто чинив добро, піде на воскресіння життя. Хто зло, на воскресіння суду. Оце є благодать. Той, хто чинить добро. Я перепрошую, а російська церква що, чинить добро? Їхня благодать в лапках, я ще раз кажу, привела в Україну російські війська. Їхня благодать в лапках привела до вбивств, зґвалтувань, відповідно, розстрілів, катувань українських людей. Це та благодать, якої ми чекали?
Це та благодать, яка зустрічає російські війська з хлібом і сіллю на Луганщині? Це та благодать, яка зустрічала російські війська з хлібом і сіллю на Київщині? Це та благодать? Чому я, між іншим, ну, ще раз я кажу, ну, покажіть мені хоча б одного осудженого російського священника, який зустрів окупанта з хлібом, сіллю і квітами. А може все-таки для РПЦ в Україні це не окупант? А може це, як в свій час, радянські війська-визволитель? Може вони хочуть визволити російську церкву від поневолення українців? Я не знаю. Тому говорити про благодатність, а саме про доброчинність російської церкви, це все одно, що вимагати благодаті від диявола. Давай, зроби щось добро. І диявол теж може чинити добро, прикриваючись ним. Але сутність в чому? Я, чесно кажучи, я думав, що от дійсно ця війна, вона кардинально поміняє світогляд багатьох людей. Тобто люди нарешті зрозуміють, де чорне, де біле, де добро, де зло. Я бачу, що ні. Це треба настільки вже бути десь закостенілим от в тих своїх наративах Московщини, щоб не побачити цього. Мене це просто дивує, що на сьогоднішній день мати хоча б, наприклад, 1% того зла, яке прийшло на нашу землю в себе, це вже злочин. Все, нас не повинно. На сьогоднішній день нас не повинно бути нічого, що пов'язує нас з Московією. Мені часом кажуть, ну все-таки може отець Михайло якось поступово. Я теж так думав. Але якщо хтось так думає, що поступово, то я перепрошую, вважаю тим, хто вважає, що треба поступово брати автомати в руки і йти на схід. І там помаленьку переконувати російських солдатів, що то неправильно. А ще можна на автомат пов'язати квіточку якусь з червоною ленточкою, як російські солдати московські прив'язують, і їх там переконувати. Не може бути сьогодні поступовості. Розумієте? Можливо, через енні десятки років ми будемо толерувати з Росією, але чуть-чуть іншою державою. На сьогоднішній день ця взаємозв'язок з Росією – це смерть наших людей. Це смерть християн, це зруйновані храми, це понівечені ікони, це сплюндоровані долі. От мені, я говорив з одною людиною, ну, говорить мені про те, що треба домовлятися. От з Росією треба домовлятися. Для чого? Для того, щоб війна не прийшла на Західну Україну. Ну, тобто, маємо Україну, гарний святковий пиріг, частину відділимо, віддамо, і вже ну, тут можна буде спокійно жити. Тобто ціна питання, так? Значить, десь толерувати, десь віддати. Але я наголошую в даному випадку, що ми повинні зрозуміти, що сьогодні Україна стала центром геополітичних процесів. В Україні вирішується доля не Луганська, і не Лисичанська, і не Бахмутської траси, і навіть не Маріуполя. В Україні вирішується доля світу. Як завтра буде розвиватися світ? Сьогодні Бог через війну в Україні, яка стала причиною людського гріха, а вона є світовою, я знову ж таки вважаю, розставляє відповідно питання, хто є хто сьогодні. Хто по відношенню до України? Європа. Хто по відношенню до України? Так званий цивілізований світ. Як? І дійсно, ви знаєте, мене жахає так звана любов і милосердя сучасного світу. Чого жахає? Боже, задіюють надзвичайні структури, рятувальників і все інше. 6 днів витягають там кішечку з там підвалу чи ще чогось. Задіяні колосальні ресурси, потім колосальні медіа. Ми такі толерантні, ми такі любимо, як ми проявили милосердя. І тут в Україні вбивають дітей, вбивають вагітних жінок, вбивають стареньких немічних бабусь і дідусів, а Європа толерує. І знову думає, де би спасти кішку. Але для них життя кішки більш важливе, ніж життя української дитини. Так не може бути. Або Європа і світ схаменеться,
Або знову ж таки, цей світ приречений тоді на небуття. Не можна дивитися на страждання мільйонів українців і думати, що їм холодно в ноги. Бо, бачите, не поступає російський газ. Яке може бути порівняння? Тому я знову ж таки кажу, сьогодні питання відродження духовності світу. Пріоритети сучасного світу, який є в 21 столітті. Де цінності цього світу? Де Бог цього світу? Де віра цього світу? Вона взагалі є? Чи вона все-таки ховається за американською усмішкою? Яка не передає серця, не передає душі. Оце десь те, що є сьогодні. А як ви сприйняли ці заяви про те, що треба зберегти обличчя Путіну і краще віддати частину територій? Як можна зберегти обличчя демона, який його немає? Там немає обличчя, там оскал звіра. Ви знаєте, коли говорять про пришестя Антихриста, да, кажуть, що він буде в рукавичках, тому що там будуть кігті і тому подібне. От це десь на сьогоднішній день Бог показує нам на прикладі Путіна, яким може бути концентроване зло. І якщо мені сьогодні говорять про те, що треба зберегти обличчя вавтівнику, ну, наприклад, Європа, так? То я кажу, тільки після зґвалтування вашої дочки. Тоді будемо зберігати обличчя гвалтівнику. Тобто вашу ж дочку не зґвалтували. Францію не гвалтують так, як гвалтують Україну сьогодні. Тому вони пропонують зберегти обличчя Путіна. Шановні, а ви хоч знаєте, що переживає жертва? Ви були на місці тої дитини, якій 2-3 місяці, що відчувало те дитя в руках демона московського солдата? Ви це хоч розумієте? Тому, коли мені сьогодні, знаєте, я коли, ще раз кажу, я спілкуюся з батьками полеглих хлопців, я їм кажу, що я вас не розумію. Чому я їх не розумію? Тому що їх може зрозуміти тільки той, хто пережив подібне. Європа не може зрозуміти Україну. Вона не пережила цього. І їхній поранений пальчик болить значно більше, аніж тіла розірваних наших воїнів і вбитих наших дітей. Оце проблема на сьогоднішній день. І в даному випадку, я знову ж таки кажу, спасіння України – це концентрація України навколо Бога. А Бог вже дасть можливість, і я скажу, може, жорстко, заставить прийти світ до того, щоб допомагати Україні. Ми думаємо, що ми можемо переконати Європу і світ. Не можемо. Світ і Європу може переконати Бог, до якого ми прийдемо. Прийдемо в єдності. Тобто все дуже закономірно. Ми маємо з Божою допомогою об'єднати православ'я в Україні і спільно звернутися до Бога, щоб Бог допоміг нам переконати світ і Європу, що нам потрібно на сьогоднішній день жити далі. Ми такі самі люди, як інші люди світу. Ми хочемо жити, ми хочемо сіяти пшеницю, ми хочемо ввести дітей в садок, ми хочемо одружувати своїх дітей, ми хочемо хрестити своїх внуків, ми хочемо цього. І це однозначно. І от знову ж ми повертаємо до російської церкви. Оці витоки. Єдності сили народу. Боже, нам єдність подає. Ви теж про це саме говорите. Ну давайте об'єднаємося. Ну давайте відкинемо деякі моменти. Мені теж скривочу зубами і теж, можливо, не хотів би сідати з вами за один стіл. Але я перепрошую. На терезах, на шальках майбутнє християнської держави. Майбутнє України і українського народу. Які можуть бути канони на сьогоднішній день, які і так не виконуються? Які можуть бути ще якісь там переконання, що от ми не можемо сьогодні це зробити? От коли кожен російський священник каже «не можу», в цей час вмирає воїн. І це ціна його «не можу». Не хочу, не можу, мені не дозволяють там якісь канони, клятви і тому подібне. А ви взагалі не розумієте, що клястися не можна? Бог, немає, має твоє бути так, ні, все, а все інше від лукавого. Тобто клятву, яку давали російські вчені, вона була від лукавого. Їх спеціально кинули в руки лукавого, зв'язавши обітницею, клятвою якоюсь, без Бога. Все тоді. Тоді треба виходити з-під цієї обітниці, бо вона не Божа. І єднати український народ, бо я знову ж таки кажу, що хочеться кричати на всю Україну. Схаменіться.
Завтра ваші діти будуть вмирати, мої діти, я піду. Ми будемо вмирати завтра. Тому що ціна питання буде значно збільшуватися з кожним днем нашої байдужості і нашого такого вагання зростає ціна перемоги. Ми це повинні сьогодні зрозуміти. Ну ми священники, ми ж духовні особи, ми віруючі люди, ну хотілося б, безумовно, щоб віруючі люди. Ми ж то розуміємо, що в даному випадку Кирил не Бог, аж ніяк не Бог. І Росія аж ніяк не Єрусалим. Ніяк. Над Києва їх пішки до неба. Тобто, сьогодні ці речі мають зрозуміти і ну, сказати правду. Ви знаєте, що я в принципі, десь трошки їх розумію. В свій час, як фарисеї і книжники, Синедріон розп'яли Ісуса Христа, вони ж не були дурними людьми, вони були розумні люди, начитані, одна ну, еліта нації. Правда? Вони потім зрозуміли, що ну, неправильно зробили. Але визнати, що неправильно, як так? Ну ми ж самі-самі, канонічні. І визнати, що ми помилилися. І тут так сама ситуація. 25 років одної мови було. І тут визнати, що ти помилився. Ну але це ваша перемога. Я буду аплодувати вам і сказати, що ви молодці. Що це, ну, краще за нас. Тому що ви зламали себе. Ви зламали кайдани Московії і сказали, да, ми помилялися, я готовий обняти будь-якого священника і сказати, слухай, ти кращий за мене. Кращий за мене, тому що ти змушений був зламати більше, аніж я. І це перемога Бога в Україні. Я готовий, ще раз кажу, обняти кожного російського священника УПЦ, МП, який скаже, да, отак було, я помилявся. Але сьогодні я хочу з Богом. Це його найбільша перемога. Оце маленька, велика перемога духовного в Україні. І без цього у нас не буде України. Отже, Михайло, нині бачимо ще таку ситуацію, що священники переходять до Православної Церкви України, а потім повертаються назад. Що можете сказати про такі події? Ну, такі випадки є. Знаєте, що я скажу? Я скажу, що священники не переходять в Православну Церкву України, вони втікають від деспотизму РПЦ. Вони втікають від деспотизму, тому що їх там, в них складаються некомфортні умови, тому що я знаю, що таке деспотизм РПЦ. От, і вони шукають виходу. І вони шукають виходу з цього деспотизму, ну і куди? Ну давайте в ПЦУ перейдемо. Вони переходять в ПЦУ, а потім вже їм кажуть, ну, добре, ми з вами будемо не так. О, що ти хочеш, щоб назад вернутися? Починається торг. А я хочу то. Ну, добре. І вже починається, да? Ну, давайте цьому батюшкові трошки більше преференцій, ну, все-таки, щоб воно гарно виглядало на фоні. Хай повернеться і те, що він просить. Тобто, фактично, в даному випадку, це те, як Росія робить, так? Вона захоплює території, а потім торгується. А от ми, що ви готові нам віддати за те, що ми, наприклад, не підемо далі? Оце те саме. Тобто, фактично, немає духовного такого підґрунтя переходу. Якщо є духовне підґрунтя, людина ніколи не змінить своєї думки. Якщо вона вже переконана в на сьогоднішній день помилковості РПЦ і, відповідно, йде шляхом до Соборної Церкви, вона ніколи не вернеться назад. Але коли людина вирішила все-таки щось виторгувати для себе, то, безумовно, вона буде торгуватися. І я розумію, як це робиться. Ну, але, знаєте, колись в свій час, ну, я ж пройшов трошки далекий, довгий шлях, і в мене були кращі перспективи, ніж українська церква. Я маю на увазі фінансові, матеріальні, освітні. Тобто я собі міг там піти в Свідки Єгови, і мені пропонували в Бруклін виїхати, навчатися, і ну, з перспективою потім нормального економічного розвитку і тому подібне. Багато було моментів із іншими, я кажу, не буду зараз всього перераховувати, але я прекрасно знав, що я буду продавати. Ну і що продавати? Ну продавати все. Я скажу так, за моїми гріхами в мене те, що залишилося, це клаптик моєї віри, яку я не буду продавати. Тому що я тоді ніхто. Я. Все. Я ноль. Якщо я ще продам віру. Колись ми мали розмову з одним священником, буде слухати, то згадає. Це вже було дуже давно. І ми говорили про одні речі, і він мені зробив пропозицію, яка була,
ну, кардинально неправильне, да? Я кажу, я сказав йому такі слова, а як же совість? Я був здивований. Він сказав, ти що, один з тих, що ще не продав або невигідно не вложив свою совість? Дурак. Бачите, перед собою дурака, який має купу гріхів, але продавати совість чи вкладати її в інвестиційний проєкт я не збираюся. Тому на сьогоднішній день я так само кажу, і певний кожен священник з російської церкви розуміє, він може мені це говорити, вам, він може розказувати парафіянам, а собі, ставши перед іконою, коли тебе ніхто не бачить, перед ликом Христа, що ти скажеш? Про канони? Про догми? Що ти йому скажеш, коли там нікого не буде, крім тебе і його? Все, то вже артистизм закінчується. Це я тут можу, знаєте, сидіти перед монітором камери, гарно говорити. А далі? Якщо я собі буду говорити неправду, то гріш ціна. І от оця несумісність того, вона лякає, вона просто вражає. На сьогоднішній день не можна, я знову ж таки кажу, не можна торгувати совістю. Це, знову ж таки, торгування совістю, торгувати Україною, торгувати життям людей, не можна. Тому нині Христос хоче нас всіх обняти, а ми його за руки кусаємо. Не можна так. Христос не вартий того. Він хоче зібрати нас в єдину сім'ю і сказати, я готовий вам допомагати, ви всі мої діти, не рвіть мене на частини, не розпинайте мене в 21 столітті. Не треба цього. Ми в Україні, якщо це зрозуміємо, я знову ж таки кажу, ніякий ворог нас не здолає. Ніякий. Не здолає Голіаф Давида. Не здолає. Але треба стати Давидом. Треба стати Божими. Україна має стати Божою державою. Українська церква має стати дитиною Божою. Єдиною, любимою. Яка, відповідно, навіть, знаєте, я спілкуюся з різними католиками, з протестантськими деномінаціями, з греко-католицькими священниками, і вони всі одностайні, ви маєте об'єднатися. Тобто, мусульмани, тобто, люди, які в стороні, тобто, вони мають своє якесь духовне поле, але вони кажуть, ви маєте об'єднатися. Щоб Україна перемогла, ви маєте об'єднатися. В них є теж усвідомлення, що була Київська купіль, був князь Володимир, був Ярослав Мудрий, була Велика Русь. Вони кажуть, об'єднайтеся, щоб ми разом з вами побудували ту державу, яка стала світочем для світу. Мусульмани розуміють, що православним треба об'єднатися. А в російській церкві, в Українській православній церкві Московського патріархату цього не розуміють. Якісь амбіції, ще щось. Та в кінці кінців, шановні, нас посадять з вами в теплушки, вивезуть в Сибір, і там ми з вами будемо обговорювати канони і догми. От і все. І повірте мені, що ураган, град, смерть, він не розбирає, де церква українська, Київського патріарха, ПЦУ, де церква РПЦ. Вона не розбирає. Все, канони закінчуються. І догми там закінчуються. Тому то, чому там заби зло або добро. Отже, ще в розмові про об'єднання хотіла вас запитати про ще таке. Чуємо від прихильників МП, що ПЦУ – це політична організація, замість молитов там співають гімн України, а замість хоругв там українські прапори, а так не має бути. Власне, що про таку позицію можете сказати? Мене більше вражає двоголовий орел за престолом в російських церквах. Оце мене вражає. Тобто, найбільше це вражає. Да? Тобто, мені говорять позбутися своєї ідентичності, але нав'язують цю ідентичність в Росії. Тобто, ми великі, неділімі, ми третій Рим. Боже мій, в Рим тільки навіть, певно, на картинках не бачили. І говорити про те, що сьогодні позбутися ідентичності українства в українській церкві, давайте тоді будемо говорити православна церква без України, вони ж не українська православна, не українська. Або просто православна, хоча у вас там теж православного так багато, що можна плакати. В даному випадку, коли ми говоримо про православна церква України, то ми говоримо про те, що насправді в нас є
православна традиція, православна. У нас є церква, як об'єднання людей, і в нас є Україна. Якщо ми хочемо позбутися ідентичності в українській церкві, давайте використаємо слово Україна і будемо просто називати православна церква космополітична. Чи якось, я не знаю, як там називати. Да? Тобто ми не можемо позбутися цього. І якщо, наприклад, в храмах в Європі, в Америці стоїть храм, прапор держави, наприклад, в американських храмах, там, наприклад, прапор в Америці України і Сполучених Штатів Америки, і так само російська церква не позбувається своєї ідентичності в Європі і в Америці. Тобто, знову ж таки, подвійні стандарти. Ви, будь ласка, забудьте, що ви українці, а ми будемо вам нагадувати, що ви все-таки частина росіян. От це якось, знаєте, це дуже дивно. І коли говорять про політичну церкву України, то я наголошую, що зв'язки з такими елітами за Януковича все-таки були більше в російської православної церкви в Україні, а не в української церкви. І, знову ж таки, якщо говорити про політику, що таке політика? Політика в даному випадку – це якраз і вміння народу вести якісь полеміку і народовладдя, і тому подібне. Вже не люблю слово «народовладдя». От. Тому, якщо ми перестанемо займатися політикою, то політика займеться нами. Російська політика. І вже тоді про доцільність чи недоцільність політичного мислення ми будемо, я ще раз кажу, вести в теплушках по дорозі в Сибір. І коли, наприклад, люди мені говорять, ми повинні бути духовно багаті люди, ми повинні бути розумні, грамотні люди, ми повинні бути політично підковані люди, це нація. Це еліта світу неї має бути. І коли ми будемо політичні неграмотні, то ми так ніколи не розберемося в передвиборчих програмах наших кандидатів, президентів. Будемо вибирати ницих, на яких потім будемо плакатися. Для того, щоб не вибирати ницих, православний українець має бути глибоко віруючий, мудрий, розумний, начитаний, знаючий кілька мов і політично підкований. Оце майбутнє України. Так, якщо в українській церкві люди є політично грамотні, я цьому буду тільки аплодувати. Це дуже добре, що в українській, що нас на сьогоднішній день говорять, що ми політично на сьогоднішній день десь значно вище стоїмо за російську православну церкву. Це прекрасно. Але я ще раз кажу, у нас на першому місці все-таки віра. У нас на першому місці все-таки християнство. А політика – це як інструмент. Інструмент дії, і ми його не будемо позитивити. Да, я теж вивчаю політику. Чому? Тому що я хочу знати, в чому помилялися політичні діячі інших країн, щоб не повторити тих самих помилок. Я хочу, щоб в моїй країні був політик, лідер, який уособлював, мається на увазі патріота, людину, яка любить свою націю. А для того я маю мати знання. Політичних процесів і всіх інших. Ні, давайте будемо неграмотними попами російської православної церкви. Так, як мріяли вони завжди, да? От неграмотний поп, неграмотний хлоп, оце руська церква, да? Неграмотний поп і неграмотний хлоп. В нас ні. В нас має бути, відповідно, освічений священник, і в нас має бути, відповідно, освічений парафіянин. Оце має бути українська церква. Де дискусію можуть вести український священник, і український парафіянин. Це нормально, коли зі мною веде дискусію людина, яка відвідує храм. Я тоді тішуся. Я виховав вільну людину. А ви виховали рабів. Рабів. Як батюшка благословить? Як батюшка благословить? Батюшка благословить завтра кричати «Слава Росії!» Щоб бути кричати «Слава Росії!» Може, тобто, я оце не розумію. Розумієте? Українська церква відрізняється від російської. Ми такі далекі, як небо і земля. І я дійсно, з жакітом, Боже, добре, що я не москаль, Господи, добре, що я не ВРПЦ. Це була найбільша трагедія мого життя. Мені пропонували переходити в так звану ту РПЦ. Це була би трагедія мого життя. Бо я вредний, я впертий, я десь маю свою думку, 100 раз неправильно можу, але мені треба це пояснити. Мені не треба казати, що я ненормальний, тому що хтось так вирішив. Мені треба це обґрунтувати. Це позиція вільної людини. Вільної від рабської думки перед іншою людиною, але
На сьогоднішній день для мене є найвищим критерієм і найдосконалішим, наприклад, показником, прикладом – це Христос. Тобто я з ним не можу спорити, тому що в нього все істинне і досконале. А з людьми, зі мною, будь-хто може дискутувати. І це нормально. Оце українська церква. Отже, нині частина людей зайняла ще таку позицію, можна сказати, байдужу нейтральну. От ми спілкувалися з одним чоловіком, каже, мені байдуже, який буде патріархат, я цю церкву будував, бруківку клав, охороняв, і я буду ходити тільки сюди. Ну, ви знаєте, ну церква ж, ми от говоримо церква, от там Покровська церква, Михайлівська церква. Ну, це не церква, це храм Покровський, Михайлівський. А церква – це люди. От церква без храм без людей на небо не підніметься. І каміння Богову службу не буде складати. Хіба люди замовкнуть, тоді вже каміння почне, як сказано в Святому Письмі. Тому оця байдужість, вона, знову ж, я ще раз кажу, оця безхребетність, байдужість, це не є притаманно Христу. Я от читав майстер Маргарита Булгакова, так? Воланд описаний ідеально. От такий, ну, шикарний володар світу, да? Такий імпозантний. І Єгошуа. Такий слабохарактерний, безхребетний. Оце те, що нам ж хочуть сьогодні нав'язати. Так? Тобто християнство, воно таке, знаєте, ай, тато ходив, баба ходила, дідо ходив, і ми так будемо ходити. Ось таке воно християнство. Ні. Християнство – це Христос, який поперевертав ряди торгівців, які торгували в храмі. І сказав, дім Божий не може бути дом. Тобто Христос – це любов, але любов не безхребетна. Це любов, яка показує всю силу Божу. Бог Саваоф, Бог небесних воїнств. І ми повинні зрозуміти, що наша безхребетність – це не є християнство. Християнство, воно може помилятися, там християнин може помилятися, робити помилки, правильні дії. Але він не може бути єлітеплим. Як говориться в Святому Письмі, в Откровенні Іоанна Богослова, ви не холодні і не гарячі. Ви заледве теплі. Були б ви холодні, могли ще стати гарячими. Були б ви гарячими, можете помилятися, ставати холодними. Вам все рівно. Ви заледве теплі. Оце ця олітеплість, оце саме страшне, що може бути. Знаєте, хочу ще кілька слів сказати про такий момент, бо зачеплю схід. Я маю свої нюанси відносно переселенців, переміщених. Але от коли, наприклад, зараз сьогодні йде питання, хай східняки захищають свою східну Україну, я хочу сказати, давайте не будемо говорити. Східняки, ті, яких я знаю, вони захищають Східну Україну і взагалі Україну в деякій мірі навіть кращих західняків. Тому що ці люди, от що таке Східна Україна? Я з 2014 року там, це мої курорти були, це Абу-Дабі моє, це Турція, Греція. Я завжди на місяць-два їхав туди і там відпочивав. Мав право взяти відпустку, правда? І я пробував зрозуміти Схід. Знаєте, який схід? От, що таке Західна Україна? На Західній Україні, в Західній Україні можна вдіти вишиту сорочку і не мати українського серця. От так є. І прапор в руках тримати. А потім раз війна, прапор кинув, сорочку зняв і в Європу. І все. І вже спокійно. Що таке Східна Україна? Там такі теж є. Але там є або чорне, або біле. Там так, або ти українець, або ти зрадник. Там нема напівтонів, там нема тої заледве теплості. Так, він або москаль сюди приїжджає і мені розказує, чи мені треба вчити російську мову. Ну, а йому не треба українську. Тобто він такий. Або він залишився на сході України і сьогодні воює. Ого-го. Так, він розмовляє на російській мові на сході України. Але на сьогоднішній день в нього українське серце, він вивчить цю мову. Повірте мені, після того, що приніс сюди москаль, він вивчить. Так, да, він сьогодні не має можливості вчити на сході українську мову, тому що там так гаряче, що там рідно забудеш, ніяко там китайську згадаєш. Але він українець. І він так воює. І там воюють і депутати, і прокурори, і судді. Вони воюють. І вони захищають. Тому сьогодні, я би сказав так, не треба мати перебільшення. По-перше, не треба надто ідеалізувати нас на Західній Україні і не треба принижувати їх. Десь є така золота середина. На, безумовно. Я, можливо, якби я народився в Маріуполі чи народився в Харкові, я зараз би вам очень говорив на чистому русском язикі. Але я не народився там.
Тому звинувачувати теж достатньо важко, не так все просто. Так, я сьогодні, якщо людина, наприклад, розмовляє російською мовою, я можу з нею поспілкуватися і пояснити деякі моменти і сказати, що, ну, будь ласка, я би хотів... Якщо людина каже, вибачте, ну, я з часом, ну, звініть, я там со временем вивчу український язик. Нема питань, я пожму руку. Ну, коли людина мені заявить, да, не нужен не вас український. Ні. Не нужен? Ростов? Папа? Самара, мама, до побачення. Оце мене хвилює, розумієте? Тому ці моменти ми повинні усвідомлювати чітко, що не можна всіх під одну гребіночку на сьогоднішній день. І так само не можна всіх парафіян у ПЦМП під одну. Там прекрасно багато щирих віруючих людей, яких хочеться обняти, поцілувати і все інше. Так, середовище, якщо вони там, батюшка сказав, там то-то-то-то-то, воно дуже вдало свій відбиток. І вийти з того, це не... Ага. Боже, то ж мене Бог покарає. Йому ж постійно нав'язували цю думку. Мене Бог покарає. Ну, от давайте так. Що змінюється при переході з Московського патріархату в Православну церкву України? Тому що багато хто говорить, я свою віру міняти не буду. Чи змінюється віра взагалі? Ну, ви знаєте, змінюється не віра, а змінюється степінь пізнання Бога. Чому? Тому що пізнавати Бога на церковно-слов'янській мові, яка, як і латинь, є мертвою мовою, ну, це дуже важко. Я скажу так, мені там говорять, українська мова – це мова вулиці, вулична мова, так, вона не має права на існування в храмах, в церкві. Я перепрошую, вона не має права на існування в храмі, але має право на існування у колискових, які я співаю своїй дитині, тобто вуличною мовою, якоюсь такою, ну, непотрібною, так? Тобто, от, в даному випадку, хоча, ви знаєте, я сьогодні прочитав цікаву річ, не сьогодні, раніше Лебедя Павла, митрополита Києво-Печерської лаври, він сказав, ну, ми ж не маємо нічого проти, хай моляться на українській мові. Хто хоче насолодитися? Я, наприклад, вважаю, що треба на це. Але якщо є необхідність молитися на українському, хай моляться. Але щоб були з нами. Знаєте, це така, в них така дилема, ну, вже саркастична. Якщо не можна, але дуже треба, то можна. Тільки обережно. Тобто, заради збереження в лоні РПЦ можна все. Абсолютно все. Тільки, щоб ви залишилися рабами. Оце така трагедія. Тому коли ти виходиш з РПЦ і переходиш в ПЦУ, перше, що ти, от є такі слова Святого Письма, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Коли ти виходиш з РПЦ, ти стаєш вільним. Ти стаєш вільним від московських кайданів. Вільник вільним від РПЦ КДБ. От і все, от вся різниця. Ти починаєш розуміти, що ти є вільна людина, що виявляється, тобі можна щось говорити, тобі дозволяється відповідно запитувати, тобі дозволяється висловлювати свою думку. Ви знаєте, мені приємно, коли я спілкуюся з людьми, і коли ми по 3-4 години дискутуємо, людина доводить свою думку і обстоює якісь свої погляди. Я розумію, що оце, от переді мною сидить християнин. Отакий. Чому? Тому що я з Божою, верніше, не я, а Бог через мене донесе цій людині Христа, і ця людина з такою ж самою віддачею буде йти оцим шляхом християнина. Вона не байдужа. Так, вона сьогодні там кричить, попи такі-сякі, там церква така-сяка. Я кажу, молодець, давай. І ми спілкуємось. І я розумію, що це має бути, його можна переконати. А коли людина в рабській ідеології, в рабській такі, ну це от, знаєте, це сатана цього вимагає. Поклонися мені, як він казав Христу, я тобі віддам всі царства. Каже московський піп, поклонися мені, і я тобі віддам рай. А ти його маєш. Хай мені покажуть московські попи, де рай, де в них рай. Я не кажу, що я знову ж таки кажу, коли мені говорять, там, ви не кажіть про всіх священників. Я знаю, в Московському патріархаті багато хороших священників. Я прекрасно, я кажу, я знаю їх. От, і в деякій мені так само шкода, тому що є певні нюанси, певні моменти. Але настав такий час, коли, знаєте, коли горить хата, вести філософські дискусії в цій горящій хаті,
ну, напевне, нерозумно. У нас сьогодні горить Україна. І нам сьогодні не час вести філософські дискусії, канонічні, догматичні, правильність, неправильність. Нам Україну спасати треба. Нам треба спасати дім, який дав нам Бог. Нам треба спасати духовність України. І на сьогоднішній день варіантів не так багато в російській церкві. Це розірвати повністю взаємостосунки з РПЦ, повністю стати на українські ноги, мати українську свідомість і тоді подумати, стоп, ну відійшли від Росії, від Москви. Що робити далі? Що далі робити? Ага, ну, а далі що? А далі в Україні є ПЦУ, Православна Церква України, яка отримала Томос від Вселенського Патріархату. Який там Томос? Його можна 100 разів оглядати. Але є реалія. На сьогоднішній день іншої визнаної церкви в Україні Вселенським Православ'ям немає. Та, не в повній мірі. Не все зразу. Як вони кажуть, Київ не зразу будувався. Да? Москва взагалі дуже довго. От, тому ми сьогодні маємо матеріалі, і вони повинні собі... Стоп. Значить, нам треба почати вести діалог з Православною Церквою України. Десь вони крок на зустріч зроблять, ми крок на зустріч. Але до Москви повернутися спиною. Все. Сьогодні завдання священників УПЦМП повернутися до Москви спиною, обличчям в Україну і побачити тут Православну Церкву України. А ми їх бачимо. Ми бачимо вас, отці, ми бачимо, браття. Ми готові з вами говорити? Тільки чи ви готові з нами говорити? Ну, от в чому сутність. І... Тоді можна будувати. Тоді можна будувати, не боячись, що хтось буде комусь розказувати. Розумієте, я не хочу, щоб ми, Українська церква, не повторила шлях цієї притчі про блудного сина. Да? Коли син повертається до батька, а той син, який біля батька постійно, як так? І починає там. Тобто, щоб ми сьогодні, так, якщо на сьогоднішній день православ'я України буде об'єднане, я би не хотів, щоб ми казали, ну от ми ж то Українська церква вже 25 років, да? А ви тільки повернулися від Москви. Не хотів би я цього. Тобто, все, ми поставили, об'єдналися, поставили крапку, ми всі Українська церква. Ми всі християни. Хто прийшов, як сказано в слові Івана Златоуста на Пасху, самого ранку, тобто на початку творення Української церкви, хто прийшов вже коли вона сформована, однакову нагороду відтримують від Небесного Отця. Оце теж дуже би хотілося, щоб в нас не було. Людина прийшла в церкву, десь там з УПЦМП, о, прийшла нарешті, дійшло, а до тебе не дійшло. Тобто от в чому проблема, розумієте? От в даному випадку питання не толеранції, а любові. Просто любові. Ну і що? Навіть якщо мене священник там МПЦ там, проклинав 20 років, я готовий сьогодні вміняти. Але при одній умові. Ми з Божою допомогою будуємо духовну Україну в єдиній церкві, в єдиній державі, єдиною мовою, єдиною національною свідомістю. Читаючи одне і те саме святе письмо, бо там одні і ті самі істини. Не на церковній слов'янській мові, а на українській. Отже, Михайле, щиро віримо, що так і станеться вже незабаром. Я дякую вам за цю розмову і за те, що вкотре завітали. Що вже так скоро час прийшов? Так. Перемоги нам. Кріпості українським воїнам. Хай Бог благословляє українське військо, військо героїв і дарує нам мир і перемогу з Божою поміччю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! І я дякую нашим глядачам, що були разом з нами. Сьогодні у нашій студії був священник, військовий капелан Михайло Бучак. Традиційно з вами була я, Марія Вавренюк. Тож бережімо один одного, вірмо в наші Збройні Сили України і разом наближаємо перемогу. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».